кіч або кіч. Категорія мистецтва, що характеризується спрямуванням на те, аби виглядати як високе мистецтво, наслідуючи його зовнішні риси, але використовуючи дешеві матеріали і методи виготовлення. Кіч – це переважно масове мистецтво, що робить ознаки дорогого, елітарного мистецтва доступними для загалу. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Джефф Кунц народився 21 січня 1955 року у Йорку, Пенсільванія, США. Це американський художник, відомий своєю пристрастю до кітчу, особливо скульптурі. Його роботи входять до найдорожчих витворів сучасних художників. Яким має бути процвітаючий художник? Він талановитий? Не виключено. Скандально відомий? Наскільки можна? Багатий? Ймовірніше за все. Найдорожчий американський художник Джефф Кунц розповів якось про гроші і кар'єру у своєму інтерв'ю ЗМІ. «Мені вже за 60, а я, як і раніше, люблю іграшки. Вам це видається дивним? Упевнений, що багато дорослих не проти пограти, адже за мої пластикові об'єкти та різнокольорові скельця вони викладають мільйони. Чому я роблю надувних зайців та великих ляльок? Вони дозволяють бути зрозумілими багатьом людям, з якими мені хочеться спілкуватися. Секрет успіху – робота із сильними емоціями, а вони пов'язані із сексом та владою. Ці теми зачіпають усіх без винятку, тож публіка відгукується на мої роботи. Мене ненавидять, люблять, але головне – на мене реагують». Він вміє надувати метал. Змушує ширяти баскетбольні м'ячі і без зайвої скромності перетворює секс на мистецтво. Про скандальні інсталяції Джефа Кунца свого часу не говорив лише лінивий. Окрім цього, скільки ж разів незвичайного художника порівнювали з його відомим попередником Енді Уорхолом. Адже Кунц теж має своєрідну фабрику з виробництва шедеврів, герої яких – лишень сучасні знаменитості та предмети загального вжитку. «Я вважаю себе щасливою людиною. Вдома на мене чекають прекрасна дружина та діти. У моєму ательє, розташованому у нью-йоркському Челсі, працює група молодих та талановитих фахівців. Це моя фабрика мрії. Явище, яке колись запроваджено в художню практику великим Енді Уорхолом. Тут ми створюємо наші витвори мистецтва. Щодня я починаю з обходу майстерні. У ній кілька відділів. Все живе, вирує і приносить величезну насолоду. Навіть копіюючи об'єкти повсякденного життя, ми хочемо, щоб за красою вони перевершували реальність». Наполегливість та зухвалість у характері Кунца виявилися ще яскравішими, коли він влаштувався брокером на Уолл-стріт. Досвід роботи на біржах у фінансовому центрі дозволив майбутній скандальній зірці створити власну корпорацію Джефф Кунц LLC, у якій сьогодні працює близько 135 співробітників. Кожен з них розвиває власну художню концепцію та допомагає креативному начальнику втілювати найдивніші та найдорожчі задуми, що вимагають складних технічних рішень. «Я людина-концепт. Я вигадую ідею. Я не задіяний у виробництві безпосередньо. Я просто не маю необхідних навичок. Я знаходжу для цього спеціальних людей. Мистецтво – це відчуття власного потенціалу людської істоти». Свого часу улюбленим матеріалом Кунца стала нержавіюча сталь. Її він покриває кольоровим глянцем, щоб скульптури справляли враження невагомих. У техніці надувної сталі була виконана робота «Balloon Dog», що зображує кульку, скручену у формі песика. Критики швидко хрестили цю скульптуру самовдоволеною нісенітницею і відвертим безглуздям. Але творець вважав, що його сталеве щеня демонструє суспільству важливий урок з матеріалізму і називав статую сучасною версією «троянського коня». До цього Джефф уже заводив штучного вихованця – песика. У 1992 році художник створив щеня для виставки в Німеччині.
Скульптура є 13-метровим інтер'єром, прикрашеним справжніми квітами. Здавалося б, зовсім невинна робота. Але одного разу відвідувачі намагалися підірвати скульптуру. Вона залишилася ціла тільки тому, що в цю справу вчасно втрутилася поліція, яка захистила одне з найулюбленіших творінь Джефа Кунса. 2007 року за скульптуру Кунса «Висяче серце» пурпурове український мільярдер Віктор Пінчук заплатив понад 23,5 мільйони доларів. Джеф Кунс носить ідеально скроєні костюми за образом американських президентів, має 7 дітей і 2 онуків. Один з найбагатших сучасних художників Америки відомий ще й судовими позовами. Хтось судиться з Кунсом, з кимось судиться він сам. Виставки Джефа Кунса розписані на багато років вперед. Джеф не збирається здавати своїх позицій. Буквально кілька років тому він розписав один з автомобілів BMW, оформив обкладинку альбому Леді Гагі «Art Pop» і сприяв випуску сумок від H&M із принтом у вигляді того самого «Беллендог» – песика. Художнє кредо «Вір у себе і дотримуйся своїх інтересів» прийшло до мене не одразу. Будучи дитиною, я допомагав батькові у його меблевому магазині і вивісив там якось свої малюнки. Їх купили. Гроші, а головне відчуття себе юним бізнесменом, принесли мені надзвичайне задоволення. Не розумію художників, які з чистого кокетства прикриваються фразами на кшталт «Мистецтво не повинно бути матеріальним. Воно – безкорисливий плід інтелектуальних страждань». Що поганого в умінні заробляти гроші? Коли гроші є, їх можна вкласти у мистецтво. Результати будуть очевидними. Джеф Кунс не зациклений лише на своїй творчості та часто поповнює домашню колекцію шедеврами інших майстрів. Робить він це заради своїх дітей. І ще художник продовжує втілювати в життя проекти, сподіваючись, що вони знайдуть відгук у серці хоча б ще одного поціновувача його мистецтва. Я завжди боюся втратити навіть одного свого шанувальника. Джеф Кунс.